Слава Ісусу Христу, слава Україні! Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Український світанок». Сердечно запрошую вас підписатись на канал, поставити лайк цьому відео і разом підтримати український YouTube. Нарешті це сталося. Наблизився той час, коли Словаччина передасть свої МіГ-29 до Збройних сил України. В суботу, 27 серпня 2022 року, вдалося підписати домовленість про захист повітряного простору Словаччини військово-повітряними силами Чехії та Польщі. Домовленість набуде чинності 1 вересня, коли експлуатація словацьких винищувачів МіГ-29 припиниться. Йдеться у заяві Міноборони Чехії. Нагадаю, що ще в 2018 році Словаччина оголосила, що її військово-повітряні сили будуть модернізовані шляхом закупівлі 14 реактивних винищувачів F-16 Block 70-72. Причому перші літаки планувалося доставити в 2024 році. Незважаючи на те, що перші пілоти вже закінчили навчання, очікується, що між зняттям з експлуатації теперішнього парку МіГ-29 АЕС і впровадженням нових F-16 пройде досить великий проміжок часу. Але в зв'язку з початком російсько-української війни і введенням санкцій проти Росії міністр оборони Словаччини Ярослав Надь заявив, що країна, ймовірно, завершить кар'єру МіГ-29 у військово-повітряних силах Словаччини раніше, ніж планувалося. Не виключено, що техніків з Росії, які обслуговували літаки, якнайшвидше відправлять назад до Росії. З цієї причини словацькі міги будуть іти на пенсію, принаймні на 2 роки раніше, аніж очікувалося. Можемо припустити, що розвиток подій, пов'язаних з війною Росії проти України, відіграє позитивну роль і для Словаччини, оскільки якість сил оборони країни буде покращена. Отож, Словаччина отримає об'єктивні причини, щоб перейти до експлуатації західної техніки та озброєння. Посилаючись на мілітарне видання The Aviation Geek Club, .com, яке повідомляє про те, що не все так добре було з використанням мігів для охорони неба Словаччини. Зокрема, видання зазначає, що єдиною функціональною зброєю літака була гармата ГШ-31, оскільки у Словаччини не було ракет класу повітря-повітря Р-27 і Р-73, які використовує міг. Нагадаємо, що одним із виробників ракет Р-27 є Україна, а зокрема підприємство «Артем». Всього Словакія планує передати 11 бортів, з яких 9 одномісних МіГ-29АС в російській кодифікації СД і 2 двомісні МіГ-29 учбово-бойові. Розглянемо, чим словацькі пташки відрізняються від тих, які стоять на озброєнні українських повітряних сил. В ході модернізації і доопрацювання під словацькі вимоги дані машини перетерпіли наступні метаморфози. На них була впроваджена система дозаправки паливом у повітрі з штангою паливоприймачем зліва в носовій частині фюзеляжу. Змінені системи паливовимірювання, радіонавігації та світлотехніки для забезпечення зустрічі та процесу дозаправки. Оновлені засоби радіонавігації, держрозпізнавання та зв'язку західного виробництва. Встановлений РЛС «Топаз», що забезпечує застосування удосконалених ракет Р-27, систему управління озброєнням, також інтегровані ракети з тепловим самонаведенням Р-27ЕМ. Максимальне бомбове навантаження збільшено з 3,5 тисяч кілограм до 4,5 тисяч кілограм. Ресурс літака збільшений до 4 тисяч годин, ресурс двигуна – до 2 тисяч годин, що є вкрай важливим. Як можемо бачити, ці 11 бортів зможуть посилити повітряну складову Збройних сил України. Можливо, з них будуть демонтовані ряд систем, які пов'язані з використанням виключно військово-повітряних сил країн НАТО. Зокрема, зв'язок, системи розпізнавання свій-чужий. Роботи по адаптації українського озброєння для цих літаків українськими інженерами-техніками мають пройти досить швидко і легко, що є вкрай важливим в умовах війни. Щиро подяки всім партнерам у цій непростій угоді. Можливо, польським партнерам вдасться також передати свої міги для української армії. Товариство, підтримуємо українські збройні сили. Підписуємось на канал, підтримуємо український YouTube. Все буде Україна!